У Житомирі азербайджанська спільнота відзначила 25 роковини кривавої Ходжалинської трагедії. Щоб віддати шану загиблим у воєнних конфліктах, Конгрес солідарності азербайджанців Україна поклали квіти загиблим захисникам на військовому кладовищі. Потім присутні рушили до сумуючого Янгола, ушанувавши жертв вірменсько-азербайджанського конфлікту. Опісля азербайджанська спільнота, представники обласної влади та громадськості зібралися за круглим столом, темою якого був Ходжалинський геноцид та окупація України. Тут присутнім показали документальну короткометражку про причини та наслідки жорстокої різні на території Нагірного Карабаху, внаслідок якої загинуло більше 600 етнічних азербайджанців. 1992 года армянские вооруженные силы и военизированные отряды при поддержке 366-го мотострелкового полка бывшего СССР начали штурм города. На этой территории произошла реальная этническая чистка. И ни в Армении, ни на территории Нагорного Карабаха и других регионов не осталось фактически ни одного этнического азербайджанца. Позиция Азербайджана остается неизменной, принципиальной. Мы всегда выступаем за территориальную целостность стран, за нерушимость границ. Подія, яка сьогодні відкрила ви очі особисто мені, вона для мене була, як і більшості українців, абсолютно незнайома. От я призиваю всіх нас до більш тіснішої праці, розповідати один одному про нашу історію, про наші традиції. Надіюсь на те, що і ваша земля повернеться, ваші історичні кордони. Наразі, запевняє азербайджанська спільнота, вони не хочуть кривавої помсти. Кажуть, хочуть справедливого визнання того, що саме Вірменія винна у геноциді азербайджанців. Многі готові навіть сьогодні в якійсь степені простити армянам оту різню. К сожалению, мировая общественность еще не полностью дает такие точные и справедливые оценки, но работаем. Вы 25 років чекаете справедливого суда, справедливого решения. Я надеюсь, что у нас оно будет быстрее, что мы добьем. Ну, дякую вам. Ця параллель, она показывает, что вы тоже очень хорошие, мирные, справедливі люди. Нині, каже голова правління Конгресу солідарності азербайджанців України Ільгар Мамедов, найбільше хочеться миру, як для Азербайджану, так і для України. Україна, ну, Крим окупірован. Я хочу сказати, що у нас схожі історії, обща боль, і ми повинні два народи бути вместе, йти вперед, освобождати свої окупірувані землі. И чтобы у наших стран было светлое будущее, и чтобы наши дети жили бы в мирной стране.